У Кропивницькому презентували виставку світлин, що засуджують домашнє насильство. Відкрили її в рамках всеукраїнської кампанії «16 днів проти насилля». Участь у фотосесії взяли популярні українські музиканти, спортсмени, актори та ведучі. На знімках вони позують із речами побуту, які в руках кривдників часто перетворюються у знаряддя для насилля. За інформацією поліцейських, лише з початку року зареєстрували на Кіровоградщині близько 10 тисяч скарг щодо домашнього насильства. Це така робота повсякденна, і ми привертаємо увагу, щоб люди не замовчували цю проблему, а звертались до підрозділів поліції, звертались до громадських організацій, до психологів для вирішення цих проблем. Не можна толерувати домашнє насильство, не можна виправдовувати. Насильство завжди масштабується. Як тільки ти щось дозволяєш робити проти себе, воно далі стає все більшим і більшим. На жаль, коли кривдник не стримується і бере під руку все, що йому потрапляє, в цю ситуацію потерпілої потрапляє не тільки жінка, а й діти, які це все бачать. І, на жаль, вони можуть перенести це надалі в своє життя. Тому ми не маємо права ніякого толерувати насильство. Ми повинні зробити його видимим, аби побороти його.